Війна змінила життя кожного з нас. Наша колега, журналістка і ведуча телеканалу «Новий Чернігів» Діна Вонг боронить східні кордони України. Взимку цього року дівчина вступила до лав ЗСУ. На сторінці в соціальних мережах вона ділиться як особистими спогадами, так і закликає активно донатити, оскільки наразі її побратими мають потребу в сучасних дронах. Дрони – це те, що зараз особливо необхідно, тому що за допомогою дронів ми ведемо спостереження за позиціями супротивника, за допомогою дронів ми допомагаємо нашим мінометникам скоригувати вогонь і таким чином вражаємо власне позиції супротивника. Збирати кошти для наших захисників, зокрема й для Діни, допомагає і волонтерка Наталія Орлова. Вона організувала акцію для батьків, школярів та вчителів чернігівських шкіл. Ті містяни, які замість квітів на 1 вересня обрали донат, поповнили загальний рахунок майже на 35 тисяч гривень. Іншу частину суми продовжують збирати користувачі соцмереж, аби наші захисники нарешті змогли одержати омріяну пташку. Наразі маємо 80 плюс тисяч, і наша сума орієнтована. Томна це 100-120 тисяч в залежності від комплектації і від цін, які буде на день покупки, тому що ціни змінюються і ми будемо брати повний комплект з додатковими батареями, тому що це дуже важливо, це подовжує час використання дрону, дає більше можливостей. Окрім дронів, українські військовослужбовці потребують відновлення пошкоджених автомобілів, адже бійцям постійно доводиться пересуватися дорогами, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Волонтерка Наталія разом з іншими небайдужими чернігівцями також допомагала збирати кошти на ремонт транспорту для військових. Вона також допомогла нам з побратимами закрити рахунок, який у нас був, так би мовити, в борг. Тобто нам відремонтували машину, а вона виставила цей рахунок у соціальних мережах. І, власне, люди, велике їм спасибі, вони почали скидати гроші. Таким чином ми змогли закрити один рахунок, який був відкритий на нас. Вони прислали мені рахунок, який в них там, напевно, що днів 20, хтось їм обіцяв оплатити. Але він так і висів. І я розумію, що машини, автівки, вони на сході, це, по-перше, розходний матеріал, по-друге, це життя, тому що саме на них вони виїжджають, вони вивозять поранених, вони рятують там ті ж БК. Волонтерка наголосила, що підтримувати ЗСУ на фронті необхідно завжди, а особливо, коли стовпчики термометрів перетнуть мінусову позначку, адже саме тоді бійці потребуватимуть теплого одягу та додаткового оснащення.